Я прийшла у цей парк в центрі Луганська, щоб зустрітися з молодою жінкою, яка добровільно приєдналася до одного з батальйонів самопроголошеної ЛНР. Їй 21 рік, і перш ніж повернутися у рідне місто і піти воювати, вона вивчала акторське мистецтво у Києві. Командування дозволило дівчині поспілкуватися з нами, але заборонило показувати її обличчя. Ти була в Києві. Тут дуже багато хто вірить, що у Києві фашисти, що вони ненавидять людей, які тут живуть. Ти це бачила? Я дійсно бачила деякі прояви неофашизму. Це було, це не можна заперечувати, і це нерозумно заперечувати. Але говорити, що усі кияни і усі українці фашисти, це абсолютно неправильно. Але тим не менш ти борешся проти них. Так, в даний момент так. Ми обрали свій шлях, і дозвольте нам жити так, як ми хочемо. А вони зробили свій вибір. Будь ласка. Востаннє я була тут близько року тому, і тоді ми зустрілися з кількома проукраїнськими активістами. Я зателефонувала одному з них вчора, але він тут більше не живе. І, за його словами, більшість з них виїхали. Тому ми прийшли на цей блошиний ринок у центрі Луганська, щоб поспілкуватися з людьми про те, як їм живеться. Нікому нічого не платять. Пенсій немає, зарплат не платять, тільки обіцяють. Якщо б на українську територію поїхати пенсію отримати, так не проїдеш туди. Але мені не подобаються ні ті, ні інші. Було, що машини крали просто на парковці. Я їх не знаю. Ополченці вони, чи хто. Кого в ополчення беруть? Усі до Москви повтікали, беруть наркоманів, п'яниць. Що вони там будуть воювати? Підуть до бабки останні гроші у неї забирати? Ось таке життя. Яка у вас тут ситуація? Тільки без відео. Вона не хоче, щоб її знімали, але згодна поговорити. Що це таке Луганська Народна Республіка? Хто мені це пояснить? Якби Україна хотіла, вона б зробила все можливе, щоб контролювати Луганськ. Все можливо, розумієш? А люди б не були проти, якщо б Україна хотіла? Люди пішли б? Ну, я була б не проти. Он там людина не проти, там не проти.